Конференція «Інструменти локального економічного розвитку територіальних громад» стартувала 10 грудня на Закарпатті. Учасники заходу обговорили ряд важливих питань, які стосуються Закарпатської області – залучення коштів, інвестування та співпрацю між органами місцевого самоврядування. Кожна громада стає чим далі тим більше незалежною, тим більше автентичною, автономною, спроможною, сподіваємося. Тому ми вважаємо, що кожна громада має мати бачення і мати якусь певну стратегію дієву, реальну стратегію, як ця громада має існувати в сучасних реаліях. Розпочався захід з виступу Олександра Солонтая, директора програм практичної політики Інституту політичної освіти. Він розповів про залучення коштів та розвиток місцевих громад. Почали з головного, з заробітків для місцевих громад, з стратегії наших сільських, селищних, міських рад, з того, які самі актуальні зараз проблеми по доходах, щоб були видатки. У нас дуже багато, коли говорять про децентралізацію, прийнято говорити про те, наскільки швидко ремонтуються школи і садочки, коли будуть дороги і освітлення, як відбувається з подачею води та з ремонтами парків і такі подібні речі. Але всі вони потребують грошей. Тобто всі вони – це видатки. А для того, щоб наші міські, сільські, селищні території, наші нові громади мали можливості робити все це, потрібні заробітки. За словами Олександра Солонтая, важливим для економічного розвитку громади є брандовпізнаваність. У кожної громади має бути свій імідж і свій бренд з розумінням того, які товари та послуги ця громада, власне, дає. Надає на продажі, на ринок, видає на від фестивалю до доставки. Тобто, і ми приводили такі приклади того, що в Закарпатті вже є такі громади, які асоціюються з певним видом товару чи послуги, говориш назву громади, і зразу спливає думка про те, що конкретний вид товару або послуга або певного виробництва. На другій та третій панельній дискусії обговорять стратегічне планування розвитку громад на 5 та 10 років, а також приклади реалізації успішних проєктів.